Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Четверо хворих на COVID-19 дітей зараз знаходяться в Тернопільській міській дитячій лікарні. Троє дітей – 11, 12 і 13 років – з Монастирицького району. Одна півторарічна дитина – з Кременецького, розповів директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артимович. За його словами, взяли проби на COVID-19 в одномісячної дитини з Шумщини. Вона перебуває в реанімаційному відділенні. Результати лабораторного дослідження будуть відомі до кінця дня. Значить, я можу говорити так, що всі діти є стабілізовані, лікування надається в повному об'ємі, робляться всі необхідні заходи для того, щоб вони одужали. Ми пробуємо організувати таким чином надання медичної допомоги, починаючи з амбулаторної, бо в нас є первинна медична допомога, дільничі педіатри, щоб виявляти потенційно вразливих пацієнтів як на етапі амбулаторному, так і на етапі соматичних оцих відділень інфекційного, щоб переводити їх в реанімаційне відділення ще завчасу до того, як вони не потребують апарату, але вже є в зоні ризику. І таким чином ми на сьогодні, ті діти, що в нас є, їм надається інтенсивна терапія, підтримка киснева, але без апарату штучної вентиляції. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські продовжують встановлювати, хто інфікував півторарічну дитину з Лідихова Кременецького району. З'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі. Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив. Наразі всі, хто проживав з дитиною, вдома на самоізоляції. У Монастирицькій районній лікарні не вистачає пробірок і шпателів, щоб брати проби для лабораторного підтвердження коронавірусу. Про це повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, зараз усім медпрацівникам Монастирицької лікарні та лікарям сімейної медицини Монастирицького району проводять тести на COVID-19. Це пов'язано з тим, що в Монастирицькому районі лабораторно підтвердили 25 випадків коронавірусу серед медпрацівників. Це троє лікарів і 4 медсестри з сімейної медицини, з Монастирицької лікарні 4 лікаря, 7 медсестер і 6 молодших медсестер. Результатів аналізів 18 медпрацівників ще немає. Павло Дронь розповів, що 23 медпрацівники знаходяться на самоізоляції. Медсестра у важкому стані в Монастирицькій лікарні, хвору лікарку сімейної медицини вчора доправили до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Вона була в середньоважкому стані. Павло Дронь розповів, чому інфікувалися медпрацівники. Захворіла першою медсестра, яка була госпіталізована 17 березня. Їй робили пробу на аналіз, і першочергово було висвітлено після цього аналізу грип типу А. Приїжджали консультанти з Тернополя, і результат дав грип А. Вона лежала у лікарні, стан погіршився до важкого. Підключили апарат штучної вентиляції легень і через декілька днів зробили повторно тест, і тест підтвердив коронавірус. В цих проміжках між першим тестом і другим лікарі були в контакті з нею, медсестри, і звідси воно поширилося і так передалося. За словами виконувачки обов'язків директорки Монастирицької районної лікарні Стефанії Підгірної, у закладі працюють 220 осіб. За її словами, в лікарні є 150 швидких тестів, 50 захисних костюмів, рукавиць і масок має вистачити на 3-4 дні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 737 929 людей в 177 країнах світу. Видужали 156 507 людей, померли 35 019 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 97 689 людей. Там видужали 13 030 осіб, померли 10 779 людей. В Україні 480 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 11 летальних, 6 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Полтавській, Харківській та Херсонській областях, по два випадки у Волинській, Луганській, Хмельницькій та Чернігівській областях, 4 випадки у Кіровоградській області, 5 у Житомирській, по 6 випадків у Донецькій та Львівській областях, по 8 випадків у Дніпропетровській та Одеській областях,
9 у Сумській, по 11 випадків у Запорізькій і Рівненській областях, 23 у Вінницькій, 41 в Івано-Франківській, 49 в Київській, 50 у Черкаській, 60 у Тернопільській, 75 у Чернівецькій та 102 випадки в місті Київ. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах: 47 випадків у Монастириському, 9 у Заліщицькому, 1 у Тернопільському районі та 2 випадки в місті Тернопіль. Як розповів Віктор Ляшко, на сьогодні в Україні найбільше на COVID-19 хворіють люди віком від 31 до 40 років. 840 медичних костюмів та понад 5 тисяч масок надійшли для лікарень Тернопільщини. Про це сьогодні розповів голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, ці речі розподілять для всіх районних лікарень області. В даній партії приїхало 840 костюмів індивідуального захисту для медичних працівників. Також приїхало 5200 масок, які будуть розподілені пропорційно між кожною районною лікарнею. Але в пріоритеті і розкладати будемо більше, де є осередки спалаху COVID-19. Маски приїхали різного типу. Приїхали FF3, FF2, а також респіраторного типу маски, тобто маски з більшим ступенем захисту. Скільки засобів індивідуального захисту отримає кожна районна лікарня, поки що невідомо, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, зараз їх розподіляють. 8 працівників інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги звільнилися за власним бажанням за час карантину. Про це розповів директор цієї установи Ярослав Чайківський. За його словами, звільнились 3 медсестри і 5 санітарок. Він розповів, які причини вказують працівники в заявах на звільнення. Найчастіше це те, що вони самі хворіють якимись хронічними захворюваннями, що в них сім'ї вдома, от в когось малі діти, в когось є хворі родичі. Медсестер зараз в лікарні є 20. Молодших медичних сестер – 21, розповів Ярослав Чайківський. Зараз шукають заміну звільненим працівникам. Лікарі інфекційного відділення, за його словами, не звільняються. Настрої серед лікарів теж не веселі, не втішні, але про звільнення поки що ніхто не говорить. Невідомо, якою буде картина після того, якщо до нас почнуть масово поступати хворі. Лікарів у нас також не вистачає, це є наша велика проблема. У нас на сьогоднішній день всього лише 5 лікарів-інфекціоністів. І коли у нас буде відділення заповнене хворими, їх буде явно недостатньо для того, щоб вони в нормальному режимі могли працювати. Хворих на коронавірус в цій лікарні зараз є 5. Щоб забезпечити лікування, коли всі 50 ліжок закладу будуть зайняті, треба 8 інфекціоністів, каже Ярослав Чайківський. Тому, за його словами, зараз шукають заміну персоналу, що звільнився, та лікарів-інфекціоністів. 12 наметів тимчасових пунктів прийому та розподілу хворих на COVID-19 облаштували на Тернопільщині підрозділи пожежно-рятувальної служби області, розповіла речниця цієї служби області Ірина Крупа. За її словами, їх розмістили на території лікарень, які визначили головними для лікування хворих на коронавірус. Усі пункти обігріваються та мають світло. У Тернополі розгорнули 2 таких пункти. Один на території дитячої міської лікарні, інший біля лікарні швидкої допомоги. Пункт у дитячій лікарні бачила наша знімальна група. Це дитяча міська лікарня. Тут 29 березня рятувальники облаштували намет для прийому та розподілу хворих на коронавірус. Даний намет було обладнано приладом для обігріву і передано у використання для працівників лікарень. Площа намету складає 25 метрів квадратних. Орієнтовна кількість людей, яка може там розміститися, це до 10 чоловік, в залежності від встановленого обладнання в даному наметі. Таке обладнання, як електроживлення та електросвітло, інше медичне обладнання, яке потрібно буде для використання лікарями у своїй роботі, повинно бути забезпечено Тернопільською лікарнею. Дані намети встановлені у зв'язку з тим, щоб убезпечити лікарів, а також зменшити ризик поширення коронавірусу в приміщеннях лікувальних закладів. Всередині намет поки що не облаштований.
Всередині мають бути всі умови для того, щоб міг працювати персонал. Для роботи щось має бути для того, щоб лікар міг оглянути пацієнта. Можливо, скажімо, ті ж якісь, скажімо, ті ліжка чи пристосування для того, щоб пацієнт міг знаходитися, якщо йому важко в горизонтальному положенні. Звичайні побутові умови. Тимчасовий пункт прийому та розподілу хворих на коронавірус запрацює, як тільки збільшиться кількість хворих, каже директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артимович. Ті можливості, які в нас є сьогодні, їх достатньо для того, щоб заклад працював в звичайному режимі. Але якщо буде пацієнтів дуже багато, то така допомога буде дуже доречна. І в приймальному відділенні буде настільки багато пацієнтів, що нам буде складно, ефективно і швидко вирішувати ті завдання, які перед нами стоять. Ми будемо використовувати площу такого намету. Як проводитимуть розподіл хворих на коронавірус у тимчасових пунктах прийому, Андрій Артемович прокоментував так. Ми не будемо зараз визначати, яку саме роботу буде робити цей намет. Він буде робити ту роботу, яка є необхідна для забезпечення якісного медичного надання допомоги. Чи будуть тестувати пацієнтів, чи будуть їх оглядати, чи ще якісь речі робити, це визначить той персонал, який тут буде працювати. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У дитячій міській лікарні нині працює 200 лікарів та 400 медсестер, повідомив директор лікарні Андрій Артимович. Пункти облаштували відповідно до розпорядження головного державного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Такі пункти мають створити при лікарнях, які визначені базовими для лікування хворих на коронавірус у кожному населеному пункті України, повідомила Ірина Крупа. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 19-й годині.